Друзі, всім величезний привіт! Сумно чи радісно, але це останній випуск найкращих моментів в цьому році. Знаєте, я все ж на боці тої категорії, для кого це радість. Тому що 2022 рік був, відверто кажучи, найжахливішим у нашому житті. Тому нехай вже приходить цей 2023, щоб ми забули 2022 як страшний сон. Але, звичайно ж, були і радісні моменти. Наприклад, розіграші гравців Сітка Кап. І ось цим випуском ми хочемо підбити підсумки року і зібрали тут найкращі розіграші з минулих випусків і додали, звичайно ж, трішечки свіженьких. Тому з гарним настроєм побігли дивитися підсумковий новорічний випуск. Розіграші показують, наскільки ж Сітка Кап все ж таки різностороння організація. Тож зараз ви побачите неймовірні розіграші від представників захисної гри. Звісно, не без цікавих елементів. Давайте відволічемось та трішечки розважимось. Новий рік як-не-як.
Роман Жолобак у більшості людей є фаворитом. Та й для нас він так і залишається загадковим персонажем. Може, хоча б у 2023-му погодиться знятися у випуску. Тримаємо кулачки. Ну а зараз будуть найтоповіші розіграші, особисто на мій власний розсуд. Маленька частина наших найкращих розіграшів за увесь рік. Звичайно ж, їх набагато більше. Але чудово, що у вас є можливість переглянути їх на нашому каналі Сітка Кап ТВ. А зараз вітаємо всіх з новим 2023 роком. Бажаємо вам здоров'я, миру, ну і звичайно ж, перемог у настільному тенісі. І не тільки. Зі святом! So hang up your stockings, put the tinsel on the tree, because Christmas